вирішили вгнути. Домовившись у трьох, не хитра штука. Тягати воза скрізь, куди пошлють. Ослави їх на поле дні возити. Потрібне діло, що там говорити. Отож, прягуйся. Рабаль розвиснув, раз кожен бід натужився, натиснув, а позаяк при силі всі були. Тож легко воза з місця й потягли. Вже дві версти чи більше відмахали. Аж раптом стій! Сердито пролунало. Вам хто дозволив цей підступний трюк? На бізнесменів кинувся Віслюк. Ви тут наробите такого, дай вам волю. Ні, я цих витребеньок не дозволю. А як спокійно та без лайки? Є циркуляр у формі байки, підписаний ще Глібовим Л.І., щоб ви цей віз у різновіч везли. То життя гніть, хто в гору, хто в ставок, бо не було ще інших казівок. Ну що? Те, що Віслюк завзятий бюрократ, відомо та й описано 100 крат. А я про інше в цій баладі. Вже час новий, новий суспільний лад. А Віслюки, куди не глянь, при владі.